Доброго ранку з такого дощового Львова, а ми сьогодні летимо в сонячну Туреччину. Лишаємо нашого Петрусика, це, певно, дуже радий, що тебе буде трохи спокою. Реально на обличчі читається, боже, невже мені ніхто не буде капати на мізки? Та де, а хто мені їсти приготує? Та-та. Шкарпетки випере, подасть, принесе. Як то я сам? Цілий час тільки то і роблю, що все приношу, подаю. Вітаю вас, Ютуб. Ви на каналі Мамунці. Мене звати Маріанна. Там дві мої дитини, Юстина, Олеся, там мій чоловік Петро. І ми втрьох з дітьми шуруємо в каш. Новий термінал. А ось подивись прямо, що там? Справжній аеропорт. Так. Аеропорт. Аеропорт, аеропорт, уропорт. Бережіть маму, будьте дуже обережні, я вас дуже люблю. Дзвоніть, пишіть. Висилай гроші. Дякую. Черга величенька. З нами летить няня. Няню ви маєте знати. З нами летить Оксанка. Оксанка, привіт, помахай читачам, глядачам мамунці. Оксана буде нас фотографувати. Юстю, ви знаєте, це Юліана і Луна. І ще в нас є сімейка з татком, Станіслав, Наталя і дітки Стефанія і Кароліна. Клас! Буде такий сканер сканувати наші речі, чи нема в нас якихось заборонених речей. Юля розповідає, як все відбувається, куди ми здаємо багаж і що далі його чекає. Бачиш, тут ножнички не можна брати в літак. І не можна брати ось такий м'ячик. Ну що, безпека попереду, пройшли реєстрацію і вже на літачок. Голод напав просто непомітно, не снідали, дітей морять голодом. Леся, ну тобі розтане так, треба їсти було з упаковочкою. Ну все, на дорожку в туалет і полетіли. Ви бачили наші валізи? Так! Клас, ми все, тепер йдемо на літачок. Наш літачок. А тут ще є інші такі кольорові. Олеся не хотіла сама сідати. Придобрила її жилейками. Зараз будемо лечити. Все, що Олеся може сказати про політ, поки що. Вже зараз будемо літати. Летимо! Все, відриваємося? Відчуваєш? Все, ми в небі. Пройшла година польоту. В 15:10 прилітаємо, ще годинка. Дівчата помінялися місцями, Олеся цілий час тут вчиться. Циці ваїла на ніц. Короче, Олеся дає жару. Ну, може, в автобусі засне. Треба знайти на дереві сову, правильно, Олеся кажеш, пугу. Ось тут сидить, так? Добре, наступне завдання. Яку тінь має літак? Де літака тінь? Це літака тінь? Ні, а це літака тінь? Ні? Точно? То не таке саме хіба? То його тінь, ось це. Дивись, вже майже сіли. Зараз буде так гуп, шасі. О! Плески. Спасибо! Летіли. Ніхто не спав. Стені вушка закладали. Лілка.
бабушка? Але ми в Туреччині. Але ми в Туреччині. Все, контроль пройшли, йдемо шукати нашу жовту валізку. Їй має бути добре видно. Юстя, почекай! Забрали нашу жовтеньку. Зразу її було видно, правда? Що, нас зустріли, там писало Мата Матурс, Маріанна Рудик. Зараз йдемо на автобус і чухаємо до моречка. Нам повезло. Він мовчки взяв нашу валізу і повіз. Прошу звернути увагу, що тут є бустери і автокрісла. Попристібали діток. Олеся не хоче відвезти нікому павси. На вулиці дуже жарко. Я теж з паском. Кондиціонер працює. Їдемо. Юстя не дочекалася моря. Нарешті і друга. Але то було тяжко. У нас зупинка на 10 хвилин. Вийшли собі, подивіться, який там краєвид. Я в шоці, які там височезні гори. А температура просто повітря, таке враження, що ти плавишся. Як вони тут живуть, я не знаю. Там не гори, там море. Зайшли ви в наш номер. Олесі, є окреме ліжко. Крутяк. Окреме ліжко. Вішаки, кондюк, чайник, навіть чай, кава, водичка. Що тут ще є? А, ну холодильник, що тут є? Холодильник. Так, тут сейф, якісь подушки. А, так гарно виглядає. Два спальні ліжечко. Балкончик. Нічого собі. Боже, я в раю. Клас. Дуже гарний готель. Їдемо на вечерю, на терасу. Коротше, все потім покажу. Я so excited. Ми вечерюємо курочкою гриль. Картопля фрі. Юстинка, ти бачила, що принесли? Подивись тарілку. Любиш? Подивись перед собою. Любиш таке карамельку? Курочка, картопля. Ми не знаємо, що тут таке, але дуже смачне. Будете бачити, беріть. Що це таке? Це ти намалювала мене? Паспорт маленького мандрівника. Ото Олеся заповнила. А то вже Юстинки паспорт. А ну, подивимося, яка ти. О, принцеса! Тут будеш відзначати, де ти була, так? Там. Тут будуть значки. Ага. Купили морозиво. Синє. Кажуть, що дуже смачне. Синє. Добре, тільки не рухай, христинці. 7 лір кулька. Іншими словами, 23 гривні. Добре, нормально. 7 на 3, 21. Булицька. Так, 21. Так, прекрасно, я думаю. Морозиво. Перемога. Такий вечір. Насичений був день. Олеся, що ти робиш? Переїзди туди-сюди. Завтра буде цікавіше. До завтра. Доброго ранку, ютубчик. Зараз буду будити своїх жуків. Йдемо на сніданочок. Дівчатка, прокидайтеся. Ми сьогодні йдемо на пляж. Йдемо сьогодні на пляж. Плавати, як русалка. Юстя спала в своєму ліжечку, швидко заснула, Олеся теж досить швидко. Дуже гарно, правда? Там ще так красиво на балконі. Хочеш глянути? Це приїхала. Ти будеш яєчко їсти, Олеська? Я теж хочу. Ти бери. Смажену грінку хочеш, так? Бери. А що це ти таке їси? І як? Я другий раз вже їм кабуль. Ти вже другий раз їси? Так, у дитинстві я вже перший раз, а зараз другий раз. Ага, але того року ти ще не їла, правда? Угу. Це єдинка. А це все мої діти не доїли і, напевно, я буду трошки дзьобати. Ну що, ми їдемо на море купатися, на пляж. Зараз вам покажемо теж.
моречко справжнісіньке. Божечко, мій милий, скільки радості. Сьогодні карантин вихідного дня, неділя, і турки не гуляють. Відповідно, пляж весь наш. Палець глибше. Майстер-клас. Обов'язково мастимося кремом. Що, ліземо водичку, Олесь? Так. Давай. О, Боже, як класно! Зараз допоможу. Класнюк. Боже, яка вода. Пані жаба, ви куди? Пані жаба, ви куди? Розкажи пару слів про море, як твоє враження? Дуже класно. Холодна водичка, солена. Солена. Ти що, вже її пробувала чи що? Мені хтось у рот запхав. Ясно. Мені дуже подобається. Тобі подобається? Так, дуже подобається. Юстусь, так далеко не пливи, вертайся. Русалка, ти вже все, накупалася? Ти вже Китя? Істинка плаває там з няною в білому капелюшку. Накупалися. Їмо грушки. До речі, добре, що Петро мені нагадав взяти ніж. Хто, як не Петро, який робить ножі. А там вже Юля, наша няня, розкладає фарби. І зараз дітки будуть малювати камінці. Юстико, тобі не буде зручніше сісти на рушничок? Це є зайвий. Ти всі решта береш, а це є зайвий. Слухай, Олекса, візьми собі один, будь ласка, а решта зайвий. Ти сердечко маєш? Вибери один, який тобі зараз найбільше подобається. Не можуть поділити камінці. Зато зайняті. Ми тим часом можемо собі щось зробити. Поки діти малюють, тут навіть є поленальний столик. Гарні туалети чисті, дитячий майданчик, душ, роздягалки, тренажери. І то безкоштовний пляж, жодної медузки. Що, діти позасинали, ми з Юліаною двоє йдемо без дітей в магазин, бо за нашими дітьми дивиться няня і дивиться Софія, організатор. Прикольно, я б сказала, правда? Так. Боже, які тут гори. Поєднання гір і моря, то unbelievable. От ми зайшли в магазин Мігрос. Прошу подивитися на вибір і на ціни. Цікаво, що банани тут чомусь зелені. Вчора брали нектарини дуже смачні. Ще гарно сливки виглядають. Скільки сьогодні карантин вихідного дня, то тут так само зараз якраз відбувається служба. Не можна придбати товари, які не першої необхідності. Наприклад, я не змогла зараз купити ложку до йогурта, бо діти не мають чим йогурт їсти, бо це ж не супер потрібна річ. Така сама історія з пивом. В Мікросі не можна купляти, заборонено на ліпочки. А тут збоку інший магазинчик без проблем. Ну що, дівчата поставали. Ми йдемо купатися в басейн. Там вже наші плавають, зараз ми до них приєднаємося. Я зараз собі, певно, десь тут впаду. Класні буби? Класні буби. Ми вже з тими бубами знайомі раніше були. Нам теж сподобалися. Буби від весло. І в них ще батончики є. Я називаю це контент. Так, Стефанія повзе. Вона до котика повзе. Ага, до котика. А ось Китя. Ну пішло вроді. Стинка вчиться плавати? Ручками можна шапку робити. Супер. Дивись, тут інше. Ручками повільніше робити. Покажу,
от своєю рукою, ось так робить ручку. Так ніби ти жаба така. О, супер. Ніби в тебе двома ручку, одночасно. Як лопату. Двома, от, давай так, тримайся. Все окей? Так, ручками. І от. Кавун тайм. Вона не помре. Я сподіваюся. У нас є таксі. Ти про дитину свою так говориш? Так. Ну, вона щойно це виплюнула. Відчуйте, це єдиний тато, який з нами їде, каже про свою дитину, що вона не помре. Після кавуна треба помити все. Помити дітей, помити крісла, помити підлогу. Бачите, діти нам поприбирали за той час, поки нас не було. А чому? Чому? Так. Для того, щоб було чистенько. Бачите, попилососили, застелили. Класно? Так. Магія. Феї. Що, ми йдемо ще прогуляємося на майданчик перед вечерею. Гляньте, як тут машини накривають покривалами від сонця. Ось ще одна. Що, що? І ця. І ця накрита? І ця накрита. Там яхти, таксі. І так цікаво, що вчора тут було просто. Яблуко не було де впасти. Тут було дуже багато народу. А сьогодні в неділю вже все пустесенько. Десь хтось сидить. Поодинокі, і то, певно, працівники. Юстя вже побачила майданчик вдалині і побігла. Трошки в затінку, це добре. То, напевно, треба, щоб кілька людей сиділо. Тут є кулька. Її треба так заганяти в дірочки, отам, мабуть. А там. Майданчик тут цікавий. Олеся! Залізла. В гірку таку, замок. А ще тут є стіна, де можна лазити. Таке скелелазіння. А це в нас бігають Женя і Олекса. Вони приїхали трішки швидше, тому в аеропорту ми не познайомилися з ними. Привіт! Привіт! Привіт, Олекса! Нахай привіт! Кажи, я зайнятий. Все, вертаємося. Юля, няня, придумала дітям забавку. Добігати до певного... маркер. От зараз до синіх колон бігли. І ще зверніть увагу, як тут маскують смітники. Дітки дивляться на карту, куди ми їздимо. Будемо їхати. Їздили. Так виглядає мапа. Що це таке? Це ріпас. А що це за наклейки? Розкажи, що воно означає? Це хвилька. Це означає, що ми на морі. А оцей літачок? Зазвичай ми їздимо ліфтом, але я вам покажу, як виглядають тут коридори, якщо йти сходами. Ой, які лампи. Марсель занурювався все глибше і глибше, зустрічаючи на своєму шляху таємничих, дивовижних морських історій. А це такий вхід до готелю. Я не знаю, як називається дерево, але ефектність. На цьому наш день другий, повноцінний перший, підходить до завершення. Зустрінемося завтра. Доброго ранку. Це ми прийшли на годину пізніше на сніданок. І стільки всякого є. Тут ще булочки, сосиски і яєчня. Їсти з молочком, їсть такі кульки шоколадні. Леся сказала, що нічого не буде. Сирочок собі взяла. А це в нас такий краєвид. Сюди пташки. Тепер наспівають і пострибують. Я тобі трошки його, так щоб тобі зручніше було малювати. Будь ласка. Все. Продовжуй. Дітки роблять паспорти. А я десь піду собі відпочину. Куди ми йдемо, дівчат? На басейн. Як на басейн? Поверху по воді будемо ходити? У басейн. В басейн будемо плавати. Я буду маленькому. Добре. Там
Там ще якийсь один є, але Олеся його не бачила. Маленький, великий. Я буду купатися в футболці, тому що я погано собі намастила спину. Там, де не намастила, там все червоне. Що ти хочеш? Кажи, чекай, без мене не лізь. Ти йдеш до Юлі? Хочу поплавати трошки. Більше ніж, але давайте без руками, так? І ще ручками. Куди ми зараз йдемо, Олесь? У кафешку. Що ми будемо в кафешці робити? Їсти. Їсти. Добре. От і ціла наша банда. Ще тут трошки нашої банди є. О, там теж хтось знімає. Все, решта вже не наша банда. До речі, візочки, певно, можна брати. Можна брати візочки, Станіслав, що скажеш? Чудово знімо. Чудово? Так. Бо я думала, брати, не брати, певно, все-таки прогадала. Зручніше все ж таки. Ну, сюди є де проїхати. Десь трошки сходити, перенести, але так то окей. Ну і маленькі нозі собі їдуть спокійно. Зараз будемо обирати, що ми будемо тут їстеньки. Олеся біля вентиля. Ні, пальці ні. Ні, пальці не можна. Ми чекаємо зараз на їжу. Дітей забрали до моря. І це прекрасно, бо ми сидимо в тиші, випиваємо півечко. Подивіться, як тут приносять туркіш кофі з водичкою. Майонез і кетчуп в таких маленьких упаковочках. Порція салату за 30 лір. Юстинка, як тобі? Скажи Луні, що смачно. Смачно. Це макарончики, паста, 32 ліри. Множте на 3. Це мала бути моя порція, але поки Олесі несуть її пельмені, тортеліні, то вона їсть моє, щоб не вівкати. Смачно нема. Такий пропелер, він нереально швидко. Тому цей пальчик буде дуже боляче дотримати. Луаїка! Ага! Перші фанати вже є. Синє очко називається Назар, якщо я правильно наголос ставлю. У мене просто брат Назар, а тато колись був в Туреччині, він мені розказав. Смачно ми поїли. Зараз вертаємося в готель. Подивіться, які тут квіточки на деревах. І йдемо спати, а після цього їдемо на пляж Патара. Що, ми продовжуємо нашу мандрівку і зараз їдемо по приморечко на пляж в місто Патара, де є пісочок. Костинка трошки не виспалася, може ще буде спати. Там бувають черепахи. Черепахи не вилізають, коли дітки втомлені. Тому ти спала, так? То треба ще трошки відновити сили, напевно. Яка краса! Секрет спокійної поїздки. Апельсина в рюкзаку. А ми тим часом проїжджаємо пляж Капутаж. Тут в'їзд платний. Ось можете глянути на ціни. Просто діткам, щоб було весело, роздали квиточки. Розмальований. О, бачите, там, напевно, спеціально для того, щоб розмалювати. Дуже гаряче. Жарко, так спека. Що-що? Розкажи людям на ютубі, як тут жарко. Аж так? Доріжка спеціально викладена, тому що пісок дуже гарячий. І хвилі в морі. Я буду шукати черепаші чи яйця. Будемо шукати? Так, ням-ням-ням. Ми сьогодні, я сьогодні їм весеньку за зуби. Йдемо туди, туди аж.
що, ми зі Стинкою теж готові? От в піску, я думаю, вони довго просидять. На хвилях пострибали. Дуже було їм весело. Хто чим займається? Цей пляж 18 кілометрів довжини має, уявляєте? Що тут, сюди пісок? Кароліна осідлала няню. Став сюди. Але це ще не все, друзі. Ми зараз туди додамо фарбу. Фарбу, це кольорова вода. А чекай. Щоб набрати фарбу, засунула сюди і тепер тягнеш сильно ось це. Тепер можемо набирати шприци. Набрати тобі. Думаю, якого би то по маму пшикнути хоче, шукає маму. Такі Олесі нозі. Для Олеся це просто кайф. Або в забрудному піску, або на хвилях стрибати. Черепаху, аху, налякали, але. Бачите, такою штучкою прикладено, щоб ніхто не зачепив, щоб ніхто випадково не розкопав там і не побудував замок із яєць черепахи. Так? Так. А коли прийде свій час, не знаю коли, то вилупляться маленькі черепашенятка з цього гнізда і будуть бігти швидко-швидко до моря. Ні, ну гарний тут пляж, нічого не скажеш. Гарний, але я офіційно заявляю, що я більше люблю гальку. Принаймні сьогодні, коли я 500 мільйонів разів її відмивала, я про це подумала. Кепки мокрі,